так, продовжуємо трансляцію. Тож про Нацбанк. В будівлю Нацбанку була ідея захопити під час помаранчевої революції, але вона не була захоплена лише через те, що вона є пам'яткою архітектури. І цим ми, в принципі, забезпечили її цілісність. Ну, все одно люди були навкруги неї, вона була заблокована, але я вважаю, що берегти пам'ятки архітектури потрібно. Але і виганяти тих, хто пакостить, потрібно теж. Я зараз хочу перелізти на ту сторону і зробити невеличке включення з того боку, зі сторони пікетувальників і зі сторони охоронців адміністрації. Так, зараз питаю, чи я зможу тут пройти. Добрий день, пряме включення, можу тут пройти десь? Чи там з того боку є? Ага. Дякую. Познімаєш? Ні, тут же був. Ти ходив туди на забіг? Так. Як вони, до речі? Спокійно стоять, їм чай дають. Зараз можна? Можна пройти? Пряма трансляція. Вас Європа. От, так виглядає. От, спробуємо сходити туди. І зараз зробимо теж ще один цікавий експеримент. Скільки кроків відділяє охорону Банкової від мітингувальників. Ну що, будемо рахувати? Будемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 11. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 40. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. 3, 4, 6, 7, 8, 9, 60. 60 кроків від кордону мітингувальників до центрального входу будинку письменників. 60. Далі. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 9, 70. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 80. 4, 5, 6, 8, 9, 90. 90 кроків до кінця розмежувальної лінії, яка йде від перехрестя сюди. От, тут вона закінчується. Далі йдемо без лінії. 1, 2, 3, 9, 100. 100 кроків до оцього розриву асфальту. От, 100. Далі, ну, щоб уже не збиватися, хто наступний буде рахувати, наскільки кроків куди зайшли, то зможе просто брати оцей, цю тріщинку на асфальті за 100 кроків від, ну, від кордону мітингувальників і далі вже від нього робити відлік. Тобто, рахуємо далі звідси. Раз, два, три, чотири, сім, вісім, дев'ять, десять. Два, три, чотири. 6, 7, 8, 9, 20, 1, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 30, 1, 3, 5, 6, 7, 9, 40, 40 кроків. Дивіться, як ви бачите, тут немає жодної парковки для інвалідів. Ви розумієте? Є стільки скалічених працівників спецслужб, працівників охорони адміністрації президента, але чомусь вони не мають свого транспорту, де поставити, щоб тут запаркуватися. У них немає інвалідів, уявляєте? А як вони можуть потім казати, в нас скільки інвалідів, скільки покалічених? Це ж є трошки неправда, як на мене, так? Добре, це було в нас скільки? 40 кроків? Так, так, я ходжу тут сам. Ні, погугли не прикольно.